круті квартали, забиті неформалами, кримінальними акулами. На заході квартали, забиті неформалами, кримінальними акулами. Береги в формі, справи в нормі, опускається то на валі, вікна чорні. Заді хвоста немає, значить все в параді. Сьогодні ми шикуємо і будемо шокувати. Пацани всі при параді, зацікавлені моїй пораді. Темні двори шакали, вишибали, роблять свої справи. За куту шалави поставали, люди копії, не оригінали. Сука, стали, упали на коліна, ви мене дістали. Такі рішали разом з нами і закритими ротами. Ваші дами вас і здали, ми любим тишину без галасу. Мовчати, цей кримінал, як я тобі не привикати. Ночами бували такі темні справи, що у снах навіть такого не бувало. Збивало з толку, на руці зроблено наколку. Стояти, суки, не мені, а вам терпіти муки. Ви не присутні, ви просто духи. Якщо ти щур, то ми придавим тебе, сука. Тут пацани у темі, тому в тебе не пруха. Тут чистота, порядок, лівим тут не місце, дійсно. В руках є біта, ми бажаємо перемін. Якщо ти підеш, то ми ідемо у твій дім. В руках є біта, ми бажаємо перемін. Якщо ти підеш, то ми ідемо у твій дім. В руках є біта, ми бажаємо перемін. Якщо ти підеш, то ми ідемо у твій дім. В руках є біта, ми бажаємо перемін. Якщо ти підеш, то ми ідемо у твій дім.